гільзи в калюжах крові. У цьому будинку щойно розстріляли подружжя. Вбивця випустив у людей цілу обойму. Конкретно з якого виду зброї стріляв, з якого пістолета, нами не виявлений пістолет, однак ми чітко знаємо, що кулі були 9 мм і гільзи були з 6 нарізами. Так як вилучено 8 гільз на місці події. Тобто обойму він розрядив. Да. Жінка від отриманих поранень гине миттєво просто вдома. Її чоловік, який отримав 4 кулі, швидка доправляє до лікарні. Його вже прооперували. Проте стан постраждалого залишається вкрай тяжким. Є поранення грудної нижнього куполу діафрагми зліва і поранення черевної порожнини. Стан хворого на даний час важкий, стабільно важкий. Прогноз буде благоприємний, але можуть бути після операційного ускладнення, тому що є важкі поранення кишківника. Загибла Віта Шаблій. Жінці було 43 роки. Вона працювала адвокатом. Її чоловік В'ячеслав Чайка навесні 2014 року очолював міліцію всієї Рівненської області. У кривавій розправі слідство підозрює сина В'ячеслава Чайки від першого шлюбу. Ось він, Ігор Чайка, працює в прокуратурі Тернопільської області. Мотивом злочину, розповідають правоохоронці, став поділ майна і конфлікт через будинок. Синові начебто не сподобалося, що батько, одружившись вдруге, не віддав рідній матері, а відповідно йому належну частину нерухомості. Почалися розлучення, почалися розподіл майна, який до даного часу ще не завершився. Значить, спір в основному виник за будинок, де вони раніше з сім'єю проживали. Значить, після того, як розлучились, значить, потерпілий вигнав з будинку свою першу дружину і своїх дітей. Про Чайку молодшого, тобто Ігоря, сусіди відгукуються добре. Мовляв, у голові не вкладається, що він міг стріляти у власного батька та мачуху. Дуже хороший. Він нас виріс на очах. Про нього на вулиці ніхто поганого слова не говорить. І я не можу повірити, він працює на гарній посаді. За розстріл подружжя сину прокурору загрожує довічний термін. Ігоря Чайку вже оголосили у розшук. Правоохоронці звертаються до всіх, хто знає, де може перебувати ця людина, повідомити про це в органи поліції.